Вітаю! Мене звати Андрій і з вами компанія SoundMag. Незважаючи на перебої зі світлом, ми продовжуємо нести аудіофільське слово вам, нашим глядачам. На ринку бездротових навушників складно конкурувати з такими лідерами, як Sony 1000 або Bose 45. Але самураї не шукають легких шляхів і майже завжди досягають своєї мети. І сьогодні в нас на огляді навушники від японської компанії Technics, а саме A800. Це бездротові, накладні навушники з HRS-звуком та шумозаглушенням. Але чи можуть вони конкурувати з Sony або Bose? Давайте розбиратись. Скажу чесно, дизайн Technics'ів стриманий. Не можу сказати, що він чимось вирізняється на фоні конкурентів. Нагадує класичні діджейські навушники від Technics. Основні елементи навушників виконані з якісного пластику, котрий не скрипить. А зовнішні частини чаш навушників виконані з металу для кращої надійності. Елементи управління винесли у вигляді кнопок на правій чаші, а сенсор перемикає лише режими шумозаглушення. Як на мене, розташування та форма кнопок не дуже вдала, оскільки на осліп було складно зрозуміти, чи то кнопка гучності, чи перемикання треку. Посадка комфортна. Перші декілька днів амбішури жорсткі, але через тиждень стають м'якшими і краще прилягають та ізолюють навіть на холодній вулиці. Звучання. Якщо конкурент в обличчі Bose 45 використовує кодек SBC та AEC, як на айфонах, так і Android-смартфонах, і грає неперевершено, то з Technics'ами все складніше. Хоч в основі одна із діджейських моделей з гарною детальністю та швидкими низами, але електроніка дає про себе знати. Підключив спочатку до Android смартфону з кодеком LDAC по Bluetooth. Звук якраз нагадав діджейські моделі, у яких акцент на високі та низькі. По Bluetooth грають якраз на свою вартість. Трохи здались суховатими, аналітичними, але з гарною деталізацією. Далі спробував підключити до iPhone, і тут навіть подумав, що щось не те з навушниками. Але той самий стрімінг-сервіс на iPhone давав іншу якість звуку. Бас якийсь каламутний, деталізація зменшилась і вся картина стала наче в якомусь тумані. Можливо, з подальшими оновленнями результат буде кращий, але на місці власника iPhone я б задумався, чи варто віддавати таку вартість за бездротові навушники. Оскільки була така різниця між пристроями, я вирішив підключити ще плеєр по дроту, щоб зрозуміти потенціал навушників. Коли я підключив навушники до плеєра Shanling, то при дротовому з'єднанні все стало на свої місця. Як виявилось, у навушників дійсно є потенціал. При підключенні по дроту звукова картина стала майже ідеальною. Чіткі та натуральні високі, які можна порівняти з якістю у Beyer Dynamic DT700 Pro X, без натяку на синтетику. М'який та тембрально приємний вокал без провалів і чіткий та глибокий швидкий бас. Тому, якщо навушники плануєте використовувати у домашньому сетапі з дротовим підключенням і іноді по Bluetooth, то, як виявляється, це дуже класні навушники, які можуть вас здивувати. І як бонус, у навушниках є функція шумозаглушення та бездротове з'єднання. До речі, про шумозаглушення. Його інтенсивність можна налаштувати у фірмовому застосунку на смартфоні. Окрім цього, можна вибрати пресети та налаштунки еквалайзеру, вибрати пристрої для мультипоінту, для одночасного підключення і ще купу інших корисних функцій. Тому раджу одразу встановити застосунок навіть на момент вибору і тестування навушників. Ще одним приємним здивуванням стала автономність навушників. Вона становить до 50 годин, що на сьогоднішній день є одним з рекордних показників автономної роботи на одному заряді. Звичайно, як у всіх Bluetooth-навушниках, тут є мікрофони, і їх якість здивовує. Відмінна передача голосу як у тихому приміщенні, так і на вулиці. Серед великих Bluetooth-навушників якість мікрофону – одна з найкращих. Звичайно, Technics'и затягнули з випуском бездротових навушників. Але як для перших Bluetooth-навушників результат вийшов майже відмінний. Так вони не дотягують до Sony 1000, у яких буде більш глибокий бас, ширша сцена та більше деталей. Але з іншої сторони ці навушники й коштують менше. Характер звука сподобається поціновувачам бренду. Але чи варто переплачувати за Sony та Bose, вирішувати вам. І зробити це можна в аудіосалонах SoundMag в Києві, Дніпрі, Одесі та Івано-Франківську. З вами був Андрій та компанія SoundMag. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові огляди, ставте лайки та пишіть у коментарях, чи дійсно Sony краще настільки, наскільки дорожчі. До нових зустрічей!